Білоруський опозиціонер Роман Протасевич працював на Донбасі журналістом і навіть мав поранення. Про це сьогодні повідомив засновник полку «Азов» Андрій Білецький. Так він відреагував на повідомлення пропагандистських російських ЗМІ, що Протасевич свого часу начебто воював на боці української армії. Білецький зазначив, що білоруський опозиціонер справді перебував разом із українськими добровольцями на позиціях поблизу Широкиного і навіть зазнав там поранення. Але зброї до рук він не брав, бо працював журналістом.